Хочу звернутися до людей, які є тимчасово переміщеними на даний момент і знаходяться в нашому місті. Значить, наш лікувальний заклад надає медичні послуги не тільки смілянському населенню, а всім громадянам України. Так що, якщо ви маєте необхідність амбулаторної чи стаціонарної медичної допомоги, звертайтесь, будь ласка. От, все, що потрібно, ми будемо вам виконувати і надавати медичну допомогу. Навіть зараз вже у нас проведена робота, що стосується поліклініки і роботи з направленнями від сімейних лікарів. У нас зараз є процедура, коли навіть без направлення ми можемо сформувати цифрову взаємодію і без направлення від сімейного лікаря можемо прийняти пацієнта. Бажано, щоб людина була зареєстрована просто у сімейного лікаря. Неважливо, в смілі чи не в смілі. Якщо людина не приписана до сімейного лікаря, то вона може тут піти до сімейного лікаря і приписатися тут в смілі. Це не принципово. Тобто не обов'язково сімейний лікар повинен бути в смілі. Просто приписано у сімейного лікаря. Але знову ж таки, зараз у нас є процедура, коли навіть пацієнт не має сімейного лікаря з якихось певних причин, і все рівно ми можемо проводити цифрову взаємодію. Навіть такий механізм у нас зараз вже є. При потребі людина звертається в поліклінічне відділення чи напряму в відділення? Якщо поліклініка, то в реєстратуру, будь ласка, як звичайно, все. Якщо це стаціонар, то в приймальне відділення.